Вітаю усіх! Настав час дізнатися про найголовніші події станом на 15 червня. Про що сьогодні наші журналісти підготували для вас інформацію, дивіться далі. Робочий візит, обговорення питань, районна сесія, ухвалені рішення, засідання виконкому, дискусійні питання, сміттєва проблема, шляхи вирішення, пливневі каналізації, жахливий стан. Підписали меморандум, корисна співпраця. Російський гумконвой вдерся на Донбас, аби забрати загиблих бойовиків. До слова, російське командування приховує втрати особового складу. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Цитую, тепер у моргах на окупованій території Луганської області перебуває більше 30 тіл військовослужбовців, з'єднань і частин 2АК громадян Російської Федерації. Зазначається, що тіла бойовиків відправлені на територію Росії транспортом 66-го гуманітарного конвою. Голова представництва Європейського Союзу в Україні Хьохмін Гареллі вважає, що неефективна робота Верховної Ради гальмує процес проведення українських реформ. Цитую, коли ми намагаємося перевірити гармонізацію українського законодавства з ЄС, ми розуміємо, що у профільних міністерствах законопроекти вже створені, вони зареєстровані в Раді, однак голова комітету Ради вирішив далі не рухатися через наявність власних інтересів, і він не хоче сприяти реформам. Дипломат підкреслив, що в українському у парламенті знаходиться багато людей, які захищають власні інтереси і блокують процес реформ. Мінгареллі також зазначив, що ЄС регулярно надає свої рекомендації щодо підвищення ефективності роботи українського парламенту. Сьогодні, 15 червня, Анатолій Гриценко зустрівся в Ужгороді із журналістами. Політичний діяч приїхав із робочим візитом для того, аби обговорити суспільно-політичні настрої в Україні, ситуацію з безпекою держави та ряд інших питань, яких знає Тетяна Легеза. Будь-яку реформу в Україні повинно підтримати суспільство, і вони повинні бути дієвими, упевнений лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Зокрема, аграрна реформа – це намагання української влади за безцінь скупити землі. А пенсійна та медична мають бути прораховані на 20-30 років вперед. Спочатку створіть умови, щоб людина могла знайти робоче місце, а потім вимагайте збільшення трудового стажу. Якщо ви цього не робите, ну, тоді ви ставите людей, просто заганяєте в кут. Так не можна. Таку реформу не підтримують. От зараз гинуть люди буквально, в країні помирають, тому що немає вакцини проти ботулізму. Ну, це елементарна річ, яка навіть в Савки знали точно, що треба закупити, вона копійки коштує, просто воно повинно бути в запасах, як державна безпека. І від батьох інших таких небезпечних хвороб немає просто вакцини. Тупо не працює система в елементарному режимі без жодного реформування. Те, що повинно бути, ну, автоматично. Але найбільшою проблемою в Україні лідер громадянської позиції вважає олігархат та корупцію. Поставити крапку хабарництву в правоохоронних структурах зможе законопроект номер 4109. Його він склав ще у 2009 році, але був заветований Ющенко. Згідно умов документу, за неправомірні дії хабарників саджатимуть пожиттєво та без права на амністію і обов'язково з конфіскацією майна родини. От прийняти цей закон – і буквально через кілька тижнів всі стануть в строї. Половина, можливо, звільниться вперед і прямо, а решта будуть працювати нормально. Але мій прогноз – Порошенко не дасть прийняття цього закону, тому що їм вигідніше в ручному режимі керувати судями. У разі, якщо Анатолій Гриценко виграє наступні президентські вибори, бачить три головні напрямки роботи. Зокрема, силовий блок, де пріоритет надається силовим структурам, які захищають від зовнішнього агресора, а також судова реформа та енергозбереження. І суд доступний і бідному, і багатому, і дітям по закону. Доти не буде ні віри в країну, ні віри в економіку. У нас більше, ніж достатньо Богом даних енергетичних ресурсів для того, щоб ми стали експортерами їх. І нам ні грама російського газу не потрібно в принципі. І зменшення в загальній структурі енергетичного балансу частки газу. Перехід на інші, включаючи відновлювані джерела, екологічно чисті. Окрім цього, політик відзначає і ефективність планування державного бюджету на декілька років. Це допоможе підтримати багато цивільних та оборонних проєктів, адже банківська система повинна кредитувати економіку, що наразі не є доступним.
Протягом години депутати Виноградівської районної ради ніяк не могли перейти до розгляду порядку денного. Спершу довго не погоджували додаткові питання. Без ухвалення деяких із них робота установ культури була б заблокованою. Уже після вмовлянь депутата обласної ради додаткові питання таки включили. І потім плавно перейшли до розгляду. Попередньо планувавши взагалі перенести засідання. Загалом сесія тривала протягом 5 годин. Затягувала процес електронна система голосування, що постійно виходила з ладу. Завершили ж засідання пропозицією висловити недовіру голові РДА Михайлу Русиняку. Більше про хід засідання – далі у матеріалі. Сесію Виноградівської районної ради розпочали зі звернення голови громадської організації «Апологет», який звернув увагу присутніх на бездіяльність правоохоронців. Хотіло би звернути увагу на ті наші матеріали, де ми подавали звернення щодо вилазу в Гравіївську. Це однозначно турбує кожного, тому що тиск вже повністю в хаотичному порядку, розлили перерви і так далі. Опісля головуючий засідання запропонував перейти до розгляду проєктів рішень та внести до Різного 3 питання. Кілька разів розглядали одне і те ж питання повторно, але рішення не проходило, голосів постійно не вистачало. Одні були проти, інші не могли проголосувати, адже почергово у більшості депутатів виходили із ладу планшети. І так протягом всієї 5-годинної сесії. Щодо питань, які пропонували внести до Різного, так це про розвиток фізкультури і спорту, що в результаті так і не підтримали, як і продовження контракту із комунальним підприємством «Виноградів-проект». А от проект водного господарства, завдяки якому можна виграти грант у кілька мільйонів євро, на очисні споруди після довгих вмовлянь більшість підтримала. Як і звернення депутата облради Карла Резиша щодо облаштування біля села Ботар терміналу для вантажівок, які після безвізу стоять у довжелезних чергах перед КПП «Дяково». Дякую, навіть не робота. Склалася така жахлива ситуація з вантажівками, що там черзі стоять десь від 200 до 250 машин. Ви уявляєте, да, що за цими машинами залишається на вулиці, так як ні, туалетів нема, нічого. Варіант, що зробити перед Ботарем, так як у вас із райради готові надати земельну ділянку, щоб зробити якийсь термінал, щоб там накопичували, значить, вантажні машини. Вмовили присутніх підтримати і погодження статутів закладів культури. І так плавно перейшли до розгляду порядку денного, хоча попередньо чимало людей пропонувало перенести сесію. Адже питання перерозподілу 4 мільйонів на освіту, медицину, благоустрою, сіл та зарплати сільським радам застрягло в РДА. Бюджетна комісія не відбулася взагалі, по регламенту сьогодні сесія не мала би відбутися. Справа в тому, що РДА подала проект змін до бюджету за день до сесії, та й в кінці дня. На сьогоднішній день проект змін до бюджету розроблений, поданий. Тісно подано вчора вечором, в кінці дня. Чого пізно подали, мене не обирають, я можу собі дозволити говорити правду і не мушу любитися. Всі чітко знають, що робилися домовленості адміністрацією, радою, всіма депутатами. Я отримала цифри у п'ятницю, у понеділок доношували, і коли зробили рішення, коли всі цифри в домовленості були готові, тоді зробили рішення і тоді подали до ради. Ці всі негаразди в районній раді виходять саме від одного керівника, це від голови районної державної адміністрації. Аби не зривати засідання, на яке прийшло чимало осіб, відклавши свої справи, вирішили перенести розгляд бюджетного питання на позачергову сесію. Основні питання порядку денного розглянули досить швидко і без зайвого шуму. Спершу присутні заслухали звіт керівника Берегівської прокуратури. Далі затвердили та внесли зміни до районних програм, що стосуються розвитку підприємництва, рослинництва, освіти, питання соціальної підтримки, медицини, майнові питання тощо. Зупинилися депутати на проблемному комунальному підприємстві Агенція місцевого розвитку Виноградівщини, що хотіли ліквідувати. Більшість була проти, адже підприємство звинувачують у розтраті коштів, а відповідати за злочини буде нікому. Хто буде нести відповідальність за те, що зроблено попереднім керівником, потім наступним керівником? На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, значить, розслідуються кримінальні провадження щодо даного підприємства. Матеріали передані в суд. Закликати попереднього, як Шевчука, закликати, запросити на зустріч Шереги,
розібратися із генпідрядчиками і може запросити і польську сторону. І просто вивести все, і володіти цифрами, і володіти повністю ситуацією. А таке враження, що були керівники, ні за що ніхто не відповідає. Наостанок присутні заслухали пояснювальну записку до зареєстрованого проекту рішення про недовіру очільнику райдержадміністрації. Його автор Юрій Лихтей звинувачує голову РДА у розкраданні коштів. Тепер він хоче поставити на сесію, на сьогоднішню сесію проект рішення, в якому одним із пунктів це повернення йому повноважень на розподіл коштів у міжсесійний період. Тож вже на наступних сесіях присутні голосуватимуть за питання про недовіру голові РДА Михайлу Русанюку. У Хусті традиційно оздоровлять обдарованих школярів. Відбудеться шкільний ярмарок. Продовжать реконструкцію міського стадіону та ремонти доріг і тротуарів, а також вуличних мереж. Це не повний перелік рішень, прийнятих виконавчим комітетом Хуської міської ради на черговому засіданні. Більше знаємо, як колега. Стартувало засідання виконкому Хуської міської ради з обговорення питань літнього оздоровлення. Двотижневе оздоровлення у таборах при школах вже завершилось. На черзі відпочинок за їх межами. Путівки закуплені. Говорили під час зібрання і про шкільний ярмарок, який традиційно відбудеться в останній місяць літа. У нас вже четвертий рік поспіль окремі підприємці просять, щоб провести цю ярмарку не в межах нашого ринку одного чи другого, а це недалеко від центральної площі, і тут рішення прийнято з 1 серпня по 5 вересня дозволити їм провести шкільний ярмарок, але зобов'язання дотримання благоустрою, порядку. Розмістять шкільний ярмарок на вулиці Поперечній в центрі міста. Однак діятиме він не 3 місяці, як просять підприємці, а тижнів 5. На початку серпня стартує продаж шкільного приладдя і завершитись має у перших числах вересня. Не уминули увагою члени міськвиконкому і питання реконструкції стадіону «Карпати». У ході проведення робіт виникли й додаткові видатки, що теж потребують коштів. Відтак проект коригували. Оскільки в ході роботи у нас виникли додаткові потреби на зрошення нашого центрального футбольного поля, бо в першому проєкті воно не було, реконструкція центрального в'їзду. Після коригування бюджету, сьогодні ми його передаємо вже на кінцеву експертизу, вартість робіт збільшилася на порядка більше ще на 8 мільйонів. Мова йшла і про спортивну залу, яка знаходиться в адміністративному корпусі стадіону. Члени виконкому відзначили, що вона замала для проведення змагань із вболівальниками. Змагання важкої атлетики, боротьби, а змагання гандбола, змагання, волейбола можна ще проводити в Данівській. А вже навіть волейбола змагання, тому що десь люди хочуть подивитися, зала для того, щоб дивилися люди, як проходять змагання. Там нереально просто. Такий зал зробили, тому що не було місця. Ймовірно, що таке зауваження врахують проєктанти. Затвердили на засіданні кілька рішень щодо ремонтів доріг та тротуарів, а також окремих вуличних мереж. Порушили земельні питання, присвоїли поштові адреси та й не тільки. Проєкт рішення про затвердження переліку зелених зон, скверів, парків та квітників, що передаються КП «Реклама Хуст», КП «Дозвіл», КП «Стадіон Карпати», Хуського краєзнавчого музею для утримання та догляду. Затвердити перелік зелених зон, це мається на увазі по косу трав. Надали дозволи гастролерам на проведення у Хусті циркових вистав та Хуському деканату Мукачівської греко-католицької єпархії на проведення фестивалю духовної пісні. Ішла мова і про покращення матеріально-технічної бази окремих міських шкіл, інфраструктури та благоустрою міста. Крім того, скасували члени виконавчого комітету ради попередньо прийняте ними рішення щодо заборони продажу на теренах Хуста саме пива та слабоалкогольних напоїв після 22-ї години. Зобов'язав їх у цьому антимонопольний комітет України Закарпаття. Карпатське обласне територіальне відділення. В листопаді місяці було прийнято рішення заборона спиртного після 10-ї і з 10-ї ранку години. Значить, підприємці, які торгують пивом, оскаржили наше рішення в антимонопольний комітет. Є рішення антимонопольного комітету, де ми, скажімо, трошки підвищили свої повноваження, порушили. І зараз на сьогоднішньому виконкомі ми його задовільнили, рішення антимонопольного комітету, і прийняли рішення про скасування у тій частині по продажу пива у наших закладах міста Хуста. Тобто алкоголь досі заборонено продавати у Хусті у нічний час, а от пиво та слабоалкогольні напої знову дозволено.
В Ужгороді погоджували різні сценарії боротьби із твердими побутовими відходами. Проблема актуальна, адже сьогодні близько 5% усієї території України, що становить стільки, як Закарпатська або ж Чернівецька області, перетворилися на сміттєзвалище. Тему продовжать мої колеги. Подробиці далі. Сьогодні в Україні нараховується близько 6,5 офіційних та понад 35 тисяч незаконних сміттєзвалищ. Якщо брати територію України, то вони б зайняли 7% загальної площі. А це більше, ніж масштаби цілого Закарпаття. Проблему поводження з твердими побутовими відходами намагались вирішити під час громадських слухань у форматі «Таунхол Мітінгс». Один із зареєстрованих законопроєктів у співавторстві народних депутатів, серед яких і Юрій Чижмарь, передбачає для великих виробників продукції, що використовують пластик та інші матеріали, які в подальшому забруднюють навколишнє середовище, так званий екологічний податок. Згідно законопроекту, в Україні повинні бути створені сучасні полігони, де б всі тверді побутові відходи проходили утилізацію, а не йшли під землю, забруднюючи підземні води та ґрунт. Саме закарпатські народні депутати України ініціювали такий законопроект, який передбачатиме створення 300 європейської якості полігонів для захоронення і переробки сміття. Так як зараз повний хаос з цією ситуацією в Україні, тобто завдяки саме цьому законопроекту буде введено так званий, можна сказати, екологічний податок. Це буде основний тягар для виробників шкідливої продукції, тих же пластикових пляшок і інших різних твердих відходів. Закарпаття, як ніякий інший регіон, знає про засмічення навколишнього середовища. Навіть більше передає його через річки до країн-сусідів – Словаччини та Угорщини, наголошує під час виступу голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. За це Україна щороку втрачає десятки тисяч бюджетних коштів, які б могли піти на інші потреби саме для українців. Все це летить в річки і подарок від Закарпатської області йде через дві річки, через Тису, в Угорщину. Експерти в галузі екології в цій ситуації бачать тільки два шляхи. Перший – залишити все, як є, і в недалекому майбутньому остаточно втратити ту природу, яку ми маємо сьогодні. Або змусити монополістів на законодавчому рівні платити за утилізацію. Завдяки саме прийняттю цього законопроекту, якщо він стане законом України, тобто як покращиться екологічна ситуація в державі, так і можна буде говорити про альтернативну енергетику, про створення належних екологічних умов для жителів не тільки Закарпаття, а всієї України. Такою ж є й одна із головних проблем гірського села області. Що робити зі сміттям та як боротися із тими, хто залишає відходи просто неба або ж кидає непотріб у річку? Вирішують по можливості це питання у Рахівському селі Луги. Як саме? Дивіться у сюжеті. Село, від якого до найвищої гори країни Говерли рукою сягнути, повинно виглядати чистим та охайним. Голова населеного пункту каже, намагаються робити для цього по максимуму. У нас 10 контейнерів, вони призначені на пластикову тару, але бачите, люди кидають все. Але ми стараємося посортувати і виходити якось із цієї проблеми, не приносячи вред навколишньому середовищу і зробити чистішим наше село. З органічними відходами, як правило, проблем не виникає. Папір місцеві намагаються спалювати. Пластик та скло люди зазвичай збирають, щоб згодом віддати на переробку. А от поліетиленові пакети та підгузки – те сміття, яке доводиться десь зберігати. Ми робимо сортировку, у нас є прийняті люди по благоустрою. Вони сортують пластик, скло і желізну тару, це жестяні банки, ми сортуємо і приїжджають підприємці і забирають. А тверді побутові відходи в нас є сміттєзвалище, то ми стараємося його відвозити на сміттєзвалище. Час від часу в селі влаштовують толоки, з школярами проводять просвітницьку роботу. Та попри це вистачає і несвідомих громадян. Попри те, що в селі є спеціальні металеві контейнери для скла та пластику, нерідко люди викидають сміття ось так, попід горою.
З порушниками тут намагаються боротись, однак за усіма не встежити. Міні-смітники люди зазвичай ховають від людського ока в кущах. А ті, хто кидає відходи в ріку, взагалі не турбуються. Сліди злочину течія змиває миттєво. У нас були і адмінпротоколи складені, що кидали в річку, але вже зменшилось. Вже поменшало таких порушників. Я сподіваюся, що люди зрозуміють, що треба, бо село – то є наш великий дім. І треба, як ми хочемо, щоб у нас вдома була чистота і порядок, так нам треба зберігати і дотримуватися порядку в нашому селі. Головне, що потрібно, аби берегти чистоту, переконані тутешні розуміти, що природа – наш спільний дім і жити в ньому нашим дітям. Кожний буде починати з себе. Якщо кожен буде забирати папір за собою, то, я думаю, ніхто не буде смітити. Ливневі каналізації на дорогах Берегова або відсутні, а якщо і є засмічені, їх постійно треба чистити. Під час сильних опадів місто заливає водою, яка руйнує дороги, підмиває фундаменти будинків. Як вирішують проблему, цікавилася Ірина Ковальчук. Місто Берегово старовинне, йому понад 950 років. При будівництві доріг раніше не передбачали систему для ливневих вод. Пізніше вже стічні відводи споруджували, та наразі вони забиті і потребують регулярної очистки. Треба там чистити це все, розумієте, а ніхто не чистить. ЖЕК у нас, як такого, тепер немає, ліквідували ЖЕК. Ліпше навіть стікає, як раніше було. Воно зруйновано, багато років пройшло. Це другий рік, як почали осваюватися кошти, відновлюється дорожне покриття і зразу робиться і ливневка, і каналізація, але то багато коштів треба, зразу це не можна відновити. Справді, на вулицях, які капітально ремонтували недавно, ливневі каналізації передбачені. До прикладу, наразі бригада підрядників працює на вулиці Ковача Вільмоша. 14 ливневих стекол міняли, 26 колодців там поправили. Ну і все остальне, де що треба було, допомагали, кому що підняти, відпускати, все теж зробили. Де зараз вже будемо на фініші. Вартість капітального ремонту 268 метрів вулиці – 1 400 000 з гаком гривень. Фінансуються роботи з міського бюджету. Також передбачені кошти і на чистку засмічених ливневих каналізацій. Така ж проблема створювалася на вулиці Рожошкерт. Рожошкерт ми закінчили в прошлому році і побачимо, що на двох цих дуже інтенсивних дощах неналежним чином працювала система відводу ґрунтових вод. І ми маємо додатково ще чистити і може щось поміняти у насосних станціях для того, щоб належним чином виконати всі роботи. Проблемними залишаються три мікрорайони, де взагалі відсутні як ливневі стоки, так і каналізаційна мережа та централізоване водопостачання. Ні на Бучі, ні на Затишнянських землях, ні в Чопівці не є каналізації, також не є центрального водопостачання. Це дуже велика проблема для нашого міста, і я рахую, що ми повинні будемо зробити 100% перекриття нашого міста. Для це потрібно буде виконати програму на 10 років. Але поки це у планах на наступний рік. У 2017 році в Україні різко зросла кількість інфікованих на кір. Хворих зареєструвало у 15 регіонах України. Загалом зафіксовано 735 випадків кору, із них 536 у дітей та підлітків. Про це повідомили у прес-службі Міністерства охорони здоров'я. Найбільше випадків інфікування зафіксували в Івано-Франківській та Одеській областях. Як пояснили у Мінохороні здоров'я, таке збільшення випадків захворювання на кір пов'язано із тим, що українці усе частіше відмовляються від щеплень. У відомстві наголосили, що заразитися може будь-яка людина, яка не має імунітету. Симптомами захворювання є висока температура, нежить, кашель, висип, іноді болювання і пронос. Часто це захворювання може ускладнитись пневмонією та може викликати ураження головного мозку. При цьому специфічного лікування кору не існує. Єдиний ефективний метод – захиститись, зробивши щеплення.
Уряд виділить додаткові 25 мільярдів гривень на медичну реформу. Про це заявив заступник міністра охорони здоров'я України Павло Ковтонюк за підсумками засідання Кабінету міністрів. За його словами, бюджет на гарантований пакет медичних послуг виросте із 55 мільярдів, які є сьогодні у медичній субвенції, до 81 мільярда у 2020 році. У перший рік реформи воно зросте на 10 мільярдів. У 2019-му орієнтовно на 8 мільярдів 2 мільйона гривень, у 2020-му на 7 мільярдів 3 мільйона гривень. Крім того, уряд затвердив щорічне фінансування програми «Доступні ліки». На Закарпатті усього за 5 місяців викрили 25 кримінальних правопорушень у сфері торгівлі людьми, суспільної моралі та нелегальної міграції. Правоохоронці розповідають, за фактами, пов'язаними із торгівлею людьми, було розпочато 2 кримінальних провадження. Факти поширення порнографічних предметів фіксувалися 5 разів, а утримання місць розпусти і звідництва – 4. 7 кримінальних проваджень відкрили за фактами сутенерства або втягнення особи у заняття проституцією. Уже 8 особам оголосили про підозру. У кількох районах області зафіксували проституцію та звідництво. Заборгованість споживачів за газ на Закарпатті перевищує 1 мільярд 4 мільйони гривень, а програма пільг і субсидій не працює. Про це заявив губернатор області Геннадій Москаль. Він наголошує, більша частина боргу, а саме 758 мільйонів 680 тисяч гривень, борг із пільг і субсидій. Це значить, що ця програма працює тільки на папері. Реальних грошей на це держава не виділяє. Найвищу зарплату на Закарпатті отримують працівники підприємств із виробництва комп'ютерів, електронної та оптичної продукції. У середньому це 11 724 гривні на одного працівника. Фінансисти і страхові агенти отримали у середньому 7 582 гривні. Працівники підприємств транспорту – 7 316 гривень. Середня зарплата у сільському господарстві становить 4 892 гривні і у промисловості 6 500 23 гривні. Найнижча оплата праці у працівників пошти і кур'єрів – це 2828 гривень. По регіонах найбільша середня зарплата традиційно у Києві. На другому місці – Донецька область, найнижча середня зарплата у Тернопільській та Чернівецькій областях. Про це повідомили у Головному управлінні статистики Закарпатської області. За приблизними підрахунками, наразі в Ужгороді біля 300 безпритульних собак. Кішок, ймовірно, ще більше. Їх підрахувати практично неможливо. І щоб хоч якось врегулювати проблему безпритульних тварин, мер Ужгорода Богдан Андрієв та директор зоозахисної організації «Чотири лапи Україна» Олександра Ліщишина підписали меморандум про співпрацю. Команда організації тільки за перші 3 тижні перебування в Ужгороді стерилізувала майже 100 собак. Більше про це знають мої колеги. За ці 3 тижні ми вже стерилізували близько 90 тварин. Ми собі не ставимо якусь норму, ми намагаємося стерилізувати якомога більше і поспілкуватися з мешканцями міста, щоб вони не викидали домашніх. Наша мета – це зробити так, щоб безпритульних тварин стало якомога менше у містах. Ми будемо надавати допомогу матеріальну для того, щоб працівники, які приїжджають до нас, могли проживати в нашому місті і відповідно харчуватися, щоб вони були забезпечені відповідними умовами для виконання своєї такої місіонерської гуманітарної місії. В міжнародній організації «Чотири лапи Україна» діє і метод гуманного відлову. У 90% випадків собак ловлять руками. Вони їх вмовляють, так скажемо, вмовляють, беруть на руки і садять в клітку. Якщо ж тварина або налякана, або агресивна, або, наприклад, не соціальна зовсім, то тоді ми використовуємо таку духову трубку, і потім собака засипає, і тоді її забирають вже до мобільної клініки. В притулку перебувають 50 собак. Опікуються ними волонтери, переважно за благодійні внески. З самого початку, коли ми брали притулок постійних, які опікуються конкретно тваринами, тобто, якщо уборка, годування, нас є 2, я та Світлана наша, і є волонтери, які займаються різними іншими справами, тобто проводять майстер-класи, хтось деколи чергує, тобто на вихідних, наприклад. Загалом нас чоловік 7.
Зоозахисна організація проводила в Ужгороді таку ж акцію у 2013 році. Ці собаки мають блакитну бірку на вусі. Вони почуваються добре, але не мають потомства, яке поповнило кількість безпритульних тварин. Таким було останнє повідомлення. На сьогодні у часі п'ятниці чекайте на таке. Бюджетні кошти, робота з благоустрою, професійне свято, привітання медпрацівників. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь. У студії працювала Олександра Балух. Тільки хороших вам новин і позитивного настрою. Бувайте!